Залежність України втримується на плечах українського народу, сильного і мудрого. З 2014 року країна переживає важкі часи. Біль скорботи не покидає нас, адже щороку втрачаємо молодих синів та дочок України. Наше майбутнє покоління має пам'ятати та знати героїв, які стали на захист нашої держави та назавжди залишилися на цій болючій сторінці історії. У спецпроєкті «Ангели війни» ви почуєте реальні історії про наших воїнів, пам'ять про яких не має згаснути ніколи. В дитячих роках дуже був спокійний хлопчик. Я за нього ніколи не переживала, як був хлопцем, поки війна не почалася. В дитячих роках то все читав книги про історію. Військові, патріотичні, ото все його було, то все його було. Керівниця каже: "До мене Зіна, твого малого подарок в школі". "То який ще, кажу, подарок?" А вона мені розказує. Каже: "На Новий рік ми хотіли, щоб він розказав віршик, а він не любив. Він не любив того. Він каже, що не буде. Той каже: "Не получиш подарка". І він так собі пішов, ялинка, він пішов, а за тим подарком він не зайшов. Якщо не буде, то не буде. Приходить додому, кажу: "Андрій, я все приносив мамі, все мамі приносив". "Андрій, ти що, ще всі цукерки з'їв?" Каже: "Так, з'їв". Я не питаю далі, з'їла дитина та з'їла. Ото якби не та вчителька була б, не знала, що то йому. І так той подарок на нього чекав, проте в школі, і ніхто нікому не віддав, але от такий був, що він не мені не буде, то не буде, знаєте, то не буде. То йому його і не треба, він за ним не зайшов. У школі рідному селі хлопець був одним із найкращих учнів. Андрій був дуже мудрим. За нього завжди говорили, що у нього в голові комп'ютер. Після закінчення інституту вирішив іти на військову службу за контрактом. Отак і потрапив до елітного підрозділу у Хмельницькому. Став інструктором відділення зв'язку. Військова справа припала йому до душі, тому підписав контракт і вдруге. На початку червня отримав нове скерування. Цього разу до зони АТО. Як захватили Крим, тоді як посилали знавати на південь. Знавати, чи там нема диверсійних груп, таке, бо знаєте. То він там пробув 83 дні на сході. Пробув. Ще така була історія, я йому ще передавала туди сумку. Зразу після Пасхи. Бо там наші сусіди їхали в Генічеськ. Вони мені сказали, що вони їдуть туди. Я подзвонила до нього: "Андрій, спитай командира свого, чи він тебе могтиме де там трошки відпустити, щоб ти міг під'їхати". Домовилися ті сусіди, вже подзвонили, що він каже: "Я, каже, під'їду до нього. Я все під'їду, і він трошки під'їде, і буде добре". Я печу свіжу паску, все готую. Бо вони сказали: "Митко, одну сумку візьмемо". І передала. І вони там зустрілися вони там. І тоді Андрій якось на городі там полю. І він дзвонить до мене: "Мам, вам благодарність від 10 чоловік". Кажу: "То ще яка?" "Ми, каже, тут пополуднали, та ще будемо мати на вечеру". З того півдня він приїхав додому. Дзвонить до мене, каже: "Мам, я зараз буду вдома". То було 13 липня, останній день, коли ми його бачили. Я кажу: "Зараз буду вдома". То було, я думаю, так у нас, якби хлів, як ми кажемо, там чи стодола, чи як. Полуниці там росли. Я пішла, взяла міщину там за тими полуницями, бо дуже любив сметаною. Я пішла, не знаю, чи там зігнулася, там не знаю, скільки там вирвала. Бачу, вже є, Андрій вже міє коло мене. Кажу: "Боже, де ти там взявся скоро?" Він, знаєте, не признався, він вже був близько там біля нас. І сказав, що то ж. Я дуже почала плакати, знаєте, обіймаю його, там його плачу. А він каже: "Мам, чого ви плачете? Я ж живий прийшов, здоровий, живий".
мав дівчину там в Хмельницьку. Мав женитися осени, мали робити весілля. Казав, що мам, буде в мене ротація, я приїду, о, і ну, буде весілля. Добре, добре. І він одну ніч переночував. І тоді каже до мене, мам, я ще міг побути одну ніч, але не можу через те, що мені треба їхати в Хмельницьк, бо в тієї дівчини був хлопчик, дитинка була, 3 роки йому було на той час. Мені треба, каже, написати там заяву, що я його через півроку всиновлю. Треба то їй дитину, та їй, та таке. Андрій з нетерпінням чекав вересня, адже осінь в українські села здавна приносить весілля. Він теж мав побратися своєю коханою Тетяною. Її синочка від першого шлюбу дуже любив. Дитяча душа це добре відчувала. Тому недаремно Ігорчик почав називати його татом. Весь час вночі чогось дзвонив. Ну, не знаю. Видно, в день не було в них часу. Вони так, як то розвідники, може, йшли на завдання. Може, я не знаю, він того не казав, де вони там знаходяться. Всі весь час казав, що мам, я не маю коли там. Вже чоловік каже, що цілий день ходить. Не дзвонив Андрій. Ну, вже знаєте, як переживає. То зрозуміло, як вже чуємо, що біда робиться там, страшна вже біда робиться. Але тоді вночі він подзвонив, 2 години ночі подзвонив. І каже, мама, мене все добре, але нас дуже обстрілювали гради. О, я підвихнув ногу, а він був трошки був ранений в ногу. То вже мені хлопці його розказували. Я кажу, Андрій, то як ти підвихнув ногу, то може тебе пустять додому? Мам, яке додому? Що? Мам, яке, каже, додому? Тут, каже, так, гради січуть, що, каже, я, каже, запах людської крові в повітрі відчуваю, каже. Я мозок, каже, людський бачу, де там на полі, на дорозі, каже. Каже, що ви таке говорите, хто мене куди пустить? Я мушу бути тут до кінця, каже, скільки прийдеться, тільки треба буде бути. І тоді їхні хлопці, то вже було, вже в той день були, тоді ще з вечора. Старався дзвонити, я кажу, щодня дзвонив. Вони визволяли Слов'янськ, вони першими зайшли в місто Слов'янськ, їхня група. І Національна гвардія. Каже, мам, там десь в інтернеті є фотографія, вони всі там разом з тією групою. І там шукайте мене, каже, під сосною. Ну, я зразу впізнала, що Андрій, знаєте, своя дитина. А тоді Дзержинськ, то є Торецьк зараз, вони теж визволяли. О, там теж були великі дуже бої. «24 липня 2014 року у складі 6 бійців Андрій пішов у розвідку. Коли помітили бойовиків, командир дав наказ відкрити вогонь. Сили були нерівні. Андрій загинув від ворожої кулі, що пройшла над захисною пластиною і вразила легені. Звечора ще він дзвонив до мене. Дзвонив. О, я кажу, так то мама, кожна мама питається, що ти, Андрій, що їв? Чи не голодний, мама питається в першу чергу. Чи ти, Андрій, що їв? То він до мене так, мам, яке їсти? Прийду додому, наїмся. А рано так було тривожно, дуже було тривожно. У нас в селі був похорон, молодий чоловік раптово помер. Я пішла на той похорон. Але на тому похороні я собі уявляла похорон Андрія, знаєте? Ну так було, бо вже на той час Андрія вже не було. Мені дуже важко було. Ще мене сусідка питає, каже, що там тобі, Андрій? Кажу, вчора був живий, дзвонив. Нині, кажу, ще не дзвонив, не знаю, бо, кажу, весь час дзвонив вечір. Я прийшла додому, ми ще не сіли їсти. Ми сіли, тако, ну, я вже поставила на стіл, але їсти ми не сіли, ще не сіли, не встигли. Собака дуже на загавкав, його собака Андрій, Блек, бо він чорний був, то собака, він так назвав Блеком його. Загавкав та її собака, я одразу в вікно так подивилася, і бачу 2 військовому і 2 цивільному було, мужики. Я одразу зрозуміла, кажу, вже одразу закричала, що з Андрієм певна біда.
Очинила двері, вийшла на подвір'я і там таку почула, що ваш Андрій, і мені зле зробилося. Я впала, вони мали з собою, лікарів мали з собою. То вже все по тому, як мені чоловік розказує. Я не знаю, як ми його чекали тих два дні. Зовсім нема в мене в пам'яті того. Нема зовсім пам'яті. І нема, як і похорону нема, як вже його привезли. Його снайпер. Снайпер, йому дуже руки зістріляли. Так і в заключенні написано, що кінцівки зістріляні дуже були. Ну, і грудна клітка. Грудна клітка, він ще там на тому... Ще відстрілювався, скільки міг, десь йому мав бронежилет, але та куля пройшла і легені. Дуже часто снився. Снився весь час у військовій формі. Снився. Снився і так, знаєте, різниця. Ну я ще спати не лягала. Ні разу, щоб я... Бога не просила, щоб він мені його показав в сні. Ні разу спати так не лягла. Раз приснився, що дітки маленькі, у нас нема дітей. В нас нема зовсім дітей. Ми приймаємо того Андрієва, що він мав всиновити, приймаємо за онука, знаєте. Він до нас приїжджає, на літо приїжджає до нас на канікули. А то сниться, що він з дітками, як то хоровод з дітками, і він так з дітками в тому хороводі, і теж в військовій формі. То так був снився, то така радість була мені в сні. Пам'ятаємо, герої живуть доти, поки про них пам'ятають. Ми не можемо втамувати біль рідних, але ми можемо зробити все, щоб про героїв пам'ятали.